Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім три способи, як можна оминути самоізоляцію при поверненні з Польщі в Україну. Тому, щоб не пропустити найголовнішого, далі дивимося у відео. 10 січня ми будемо розігрувати AirPods, тобто безпровідні наушники. І для того, щоб взяти в участь в цьому конкурсі, вам потрібно бути Підписаним на цей канал, на канал Максима Зав'ялова і на канал Макса Єльца. І звичайно, це не всі вимоги. Їх ви зможете знайти в описі під цим відео. І, можливо, саме ви переможете в цьому конкурсі. Все легально без лохотрону. Тому обов'язково переходьте в опис до цього відео і дивіться умови, які потрібно виконати. Всі ви, друзі, знаєте, що Польща в українських списках увійшла до червоної зони, а це означає, що при поверненні з Польщі. В Україну кожен хто приїде зобов'язаний відбувати 14-денну самоізоляцію, але є можливість оминути самоізоляцію. А саме здати швидкий тест при в'їзді в Україну, тобто на українському кордоні, і цей тест буде коштувати близько 1200 гривень. Приймають в будь-якій валюті там. За цей тест і також можна здати тест по вашому вибору саме в тому відділенні, яке співпрацює із програмою Дій вдома. І така опція вже буде вам коштувати від 850 гривень до 2000 гривень. Ціни коливаються в залежності від самої компанії, яка надає цю послугу. Ну і третій, друзі, варіант це дати хабаря на кордоні. Вони беруть і будуть брати, як завжди. Звичайно, не у всіх, а тільки з тими, з ким мають завчасно закладений зв'язок або ж ви якось домовитеся самостійно. Також, друзі, хотів би вам повідомити, що зараз уже стільки часу триває взагалі пандемія в Україні, і поліція не так часто, майже взагалі в 90%. Не навідується додому, коли ви проходите 14-денну самоізоляцію, але може бути таке, що вони приїдуть. Я вже не пам'ятаю який штраф в Україні, але хотів би додати, що, наприклад, якщо ви приїхали і вам назначили самоізоляцію, то при виїзді знову з України. Не відбувши цих 14 днів на самоізоляції, у вас можуть виникнути проблеми. Також для тих, хто планує здавати швидкі тести, то вам би я порекомендував, що потрібно за 3-5 годин до здачі тесту не їсти і вживати просто звичайну воду. І за годину до здачі тесту краще її не вживати. Так само. Не палити за 3-5 годин сигарет для того, щоб не отримати мінімально позитивний тест. Також за 5-7 годин не приймати жодних ліків для того, щоб знову ж таки не отримати Трошки позитивний тест, тому що якщо ви його отримаєте, цей позитивний тест, то вам доведеться 100% сидіти на самоізоляції 14 днів і потім повторно здавати тест. Якщо він вже буде негативним, то тоді ви звільнитесь від самоізоляції. І також для тих людей, які вже були хворі на covid 19 то ви не звільняєтеся від проходження самоізоляції, а так само, як і всі будете зобов'язані проходити самоізоляцію. Також, друзі, хотів би додати, що ходять чутки і говорять уже про це деякі політики на різних радіо і дають інтерв'ю про те, що починаючи вже від 15 січня в Польщі будуть робити щеплення від COVID-19. Всі ви читали, напевно, або ж якщо не читали, то я хотів би вам сказати, що там буде декілька давок. Тобто, це. Протяжний процес і він займає не один день. Також ці політики, які дають інтерв'ю, наголошують, що щеплення для українців буде безкоштовне, і всі, хто перебуває на території Польщі, неважливо по яких документах, зможуть отримати це щеплення від covid 19 Сподіваюсь, друзі, що я зміг дати відповідь на ваші запитання, які ви залишаєте в коментарях під цим відео. І я зробив спеціальне відео для тих, хто планує зробити тести від COVID-19. Також, друзі, не забувайте писати свої запитання, якщо вам щось залишилось незрозуміло. І я з люб'язністю відповім при можливості. І також не забувайте писати свої історії, відносно перебування за кордоном, вашу практику, яка пригодилася нашим заробітчанам, які будуть їхати перший раз. Або ж вони просто не були. В тій ситуації, в яку ви потрапили, за що ми будемо вам дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.